Як на вашу думку, який буде висновок? Є прокуратура. А як ви рахуєте їх злочинство? Якщо були хуліганські дії, ну, ми не бачили, як все що буде. А ви бачите в киданні яйця хуліганські дії? А якщо на губернатора зачиняти дії, то це нормально? Ну, наприклад, не гранату, як хлопці казали, не гранату, що буде? Ну, не гранату, а слідство покаже. Якщо там не буде прокурор, не буде вбачати. Він правий представник, він вирішить питання. Ми зробили, де була заява, ми зареєстрували, ми зробили. Провести повністю депутати всіх слід. І прокурор не має рішення, було б. Якщо буде встановлення по тому, кому її було надавати. Рішення прокурора, що вони сидіти додому, то ви начали цього. Значить, буде. Значить, є варіант, що справа може бути. Звісно, ми збираємо матеріали. Як довго це слідство має тривати? Ну, то справа по всіх питаннях. Коли люди все повністю зроблять, то